Діагноз Андріани Готри – аномалія розвитку, вроджена гіпоплазія правої нирки, хронічний пієлонефрит лівої нирки. Виявили хворобу у дівчини 10 років тому. Мама Андріани каже, тоді шансів на життя майже не давали. Вона почала попухла дуже-дуже, і давлення дуже великою було, 120 було. Їй 1% життя давали. Сама дівчина каже, саме тоді їй призначили курс гемодіалізу. І вже протягом 10 років саме таким методом пані Андріані очищують кров. За тільки року вже не можу, тяжко ходити, бо я о 5 ранку встаю, о 2:30 приходжу з діаліза, я почти цілий день. Ну, приходжу з діаліза, я вже, не, чи тим більше, ногу мав поламану, ледве йду. Протягом року я лежала лише в лікарні, бо ногу поламав, тому що щитовидку мені вдаляли, то не мала, ну як, далеко себе добирати. Дівчина зізнається, процедура гемодіалізу і справді непроста, складно як фізично, так і психологічно. 3 рази в неділю я йду, 4 години у нас процедура, очищають кров, колять, от, дивіться, вена і артерія, от колять, фістулу вшили, щоб не лопали вени. От вони кров, протягом 4 годин фільтрують кров. Ну. Потім в кінці діаліза, препарати в воді якісь там, ну ж вимиває все. І добре, і недобре. Єдиний варіант порятунку дівчини – пересадка нирки. В Україні ж таку операцію роблять тільки у випадку рідного донора. І така можливість була. Віддати свою нирку дівчині мав її батько. Однак рік тому чоловік помер. Зараз же у пані Андріани тільки один вихід – пересадка за кордоном. Вона вже спілкувалася з медиками з Білорусі, і там їй назвали захмарну суму за лікування. В Білорусі її варсі, тойлем суто вартість і консультації виходить 65 400. 60 тисяч операція, сама пересадка, а 5 400 консультацій. Сім'я дівчини не має таких грошей, тому просять допомоги в усіх небайдужих. Яна людина не зробить ніч, а много поможе і кулько життя людям спаси. Молода, хотіла би се жити. У нас не є змоги, бо бачите самі, не є змоги нічого продати, нічого, щоб таку суму назбирати, бо то дуже багато, то невероятно назбирати. Ну, хто не байдужий, будь ласка, допоможіть. Реквізити банківської картки Андріани Готри та номер її телефона ви зараз бачите на екрані.